країна в усьому, в економіці, в політиці, в військовій справі, вона стоїть до цього часу, продовжує стояти на кону. І якщо ми не зберемося всі разом, там, незалежно від там уподобань, мрій, бажань і так далі, якщо ми не зберемося всі разом і не будемо єдиним цілим, як політична нація, як політичний народ, то ми втратимо цю країну.